На, іди там. Ну що, що таке? Для кого? Іди туди. Станіслав Франк – житель прифронтового Оріхова. Чоловік годує собак, господарю яких довелося виїхати з міста через обстріли. Розповідає, в цьому будинку четверо покинутих тварин. Загалом разом із дружиною опікується понад 100 собаками та 50 котами у місті. І отак заїжджаємо. А ми і не проти, коли люди сообщають, тому що по путі ж ми ж бачимо, де собаки нуждаються. В їді. І отак, чим більше таких моментів, тим більше ми город об'їжджаємо повністю. Чоловік згадує, підгодовувати тварин почали на початку повномасштабної війни. Позвонили люди і сказали, що 3 собачки в дворі, і треба подивитися, живі вони, не живі, і що. І я приїхав, я був в шокі. Бойцовська порода, став. І 3 собачки, вони що, кожа і кості. І після цього постав одні, другі, треті, четверті. У нас доходило до 350 літрів каші. Я готував оце з вечора до ранку готую, щоб вона не пропала. Прицеп до машини, 350 літрів каші і поїхали. Станіслав розповідає, в один із днів, коли розвозили з дружиною їжу, на дорозі побачили собаку, яка гучно лаяла та привертала до себе увагу. Вона так стала на в'їзді і почала гавкати. Пішли подивитися, куди ж вона гукає, і зараз побачите. Це стараємось, вони маленькі ще, стараємось їм м'яска трошки побільше, всякого разного. Ця мамочка привела до цих цуценят нас, і що ми знаємо, що вони не голодні. І ось уже знайшлись люди, які готові їх евакуювати. Вони мене заряджають. Вони заряджають позитивом, особливо, звісно, що їх дуже шкода. В першу чергу, коли нікуди діватися, ми знаємо, головне, що ми їх знайшли. І нас це радує те, що вони не голодні. Подружжя об'їжджає місто раз на 3 дні, аби нагодувати тварин. Альона каже, на це витрачають від 3 до 10 годин, часто під обстрілами. Коли от і осколки мимо літали, коли ти за лавочку присядеш, ховаєшся, і осколки об цю лавочку б'ються, і вона якби не дала, щоб там кудись осколки попали. Було і страшно, потім на адреналіні це також все переноситься, так що воно по-різному. Одне время було таке, що відчуття було, що вони за нами слідкують. От ми туди заїжджаємо і прильоти, а там просто воно так частний сектор, да? І коли воно прилітає там за 50 метрів, але за будинком, воно більш безпечно. І оце раз, два, ми в машину пригаємо, починаємо виїжджати оттуда, коли на виїзді з району, виходить, над нами, як перельот. І ми виїжджаємо туди, виїхали, опять тихо. Попри обстріли, які за останні тижні почастішили в Оріхові, покидати тварин та рідне місто подружжя Франк не збирається, каже Альона. Їм потрібна не скільки їжа, скільки увага людська. Вони дуже сумують за людьми, за господарями. Оце дуже болісно це дивитися. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.